Слава Україні! Я звертаюся до івано-франківців реагувати на повітряні тривоги, незважаючи на те, що наше ПВО дуже добре зараз працює, але війна триває. Війна, на жаль, достатньо жорстока річ, і тому прошу реагувати на повітряні тривоги. Користуючись нагодою, хочу декілька слів сказати про ті події, які відбулися в івано-франківській громаді за останню добу. Ну, насамперед хочу сказати про те, що в місті Івано-Франківську остання доба відбулася спокійно, без якихось ексцесів. На жаль, все більше і більше збільшується людей, внутрішньо переміщених осіб, які переїжджають до Івано-Франківська. Уже станом на сьогодні зареєстровано 35 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Маємо певний відтік. Люди повертаються додому з Києва, з Київської області, з Чернігова, з Чернігівської області, Сумщини. Але натомість все більше і більше приїжджає з Харківщини, з Донбасу, з східних теренів, зокрема з Дніпра, з Миколаєва. Тобто люди приїжджають з інших регіонів, де зараз, на жаль, тривають бойові дії. Хотів би також до всіх звернутися з тим, що дуже важливо розуміти, що ми виконуємо дуже важливу функцію тилу України. І сьогодні ми повинні допомагати один одному. Ви знаєте, в Івано-Франківську ми максимально намагаємося сьогодні допомогти. Допомогти своїм і допомогти внутрішньо переміщеним особам. Щодо допомоги своїм, насамперед, я вже казав, ми починаємо виплати родинам наших героїв, загиблих, в розмірі 100 тисяч гривень кожна родина отримає зараз. Ми розуміємо, що і державні будуть виплати, але поки ці державні виплати будуть, то міська громада нашим рідним, незалежно де загинув, незалежно в яких відділах, чи це поліція, чи це Збройні сили України, чи це Національна гвардія, родини загиблих отримують від нас допомогу. Також діти наших героїв, які пішли служити в Збройні сили України, в тероборону, також в добровольчі батальйони, зараз отримують дітки до дня народження невеличкі подарунки в розмірі 500 гривень. Такі заяви можна надати в нашу третю школу, яка знаходиться на вулиці Івана Франка. А також інша допомога для людей золотого віку. Тобто всі, хто старше 70 років плюс, отримують від міста допомогу. Тобто це стосується міської територіальної громади, відразу кажу, тому що це з наших податків. Відповідно, розмір є різний. Це 500 гривень, і 1000 гривень, і 3000 гривень, і 5000 гривень, в залежності від віку. Більш детальніша інформація на моєму сайті. Крім того, ми не забуваємо, що зараз розпочалась посівна кампанія. З 12 квітня, з вівторка, 16 наших маршрутів відновлюються до садово-городніх ділянок. Будь ласка, користуйтеся для людей, які мають пільги, тобто для людей золотого віку, пенсіонерів, проїзд безкоштовний. Для людей, які є працездатні, то проїзд 10 гривень коштує до наших ділянок. Це всі напрямки, всі можливі напрямки. Ми даємо автобуси для того, щоб їздити. До речі, звертаю увагу, багато питань, чому десь що зменшилась кількість комунального транспорту в місті. Хочу відразу сказати, що, на жаль, велика кількість транспорту комунального задіяна для військових потреб. Більше не буду говорити, тому що є таємниця, але тому мусимо десь зменшувати кількість автобусів на маршрутах, щоб забезпечити ті потреби, які сьогодні є. Ще одне, що хотів би до вас звернутися, це завтра дві події відбудуться. Перше, ми продовжуємо ярмарок сільськогосподарський. Будемо намагатися максимально велику кількість продукції завтра привезти, набагато більше, ніж перший раз. Тобто ярмарка буде біля стадіону «Рух» з 10 до 16 години. Будь ласка, беріть активну участь. Будуть саджанці, будуть насіневі. Ми просили, будуть інші продукція наших виробників.
Ну і також завтра прошу вийти на ту луку з 9 години по всьому місту, біля свого будинку, біля свого помешкання, вийти, прибрати. Ми всі газди повинні це показувати, незважаючи на те, що йдуть військові дії. І це є надзвичайно важливо сьогодні в нашому процесі. Щодо сирен, я ще раз підкреслюю, будь ласка, реагуйте на сирени, на повітряну тривогу. Наша протиповітряна оборона досить непогано працює останнім часом. І справді дуже багато збиває ракет, але не забувайте, що ворог підступний і використовує різні системи. Тому ще раз звертаюся до франківців, реагуйте на повітряні тривоги, бо це є дуже важливо. Ще одне, що я би хотів сьогодні попросити, не зменшувати волонтерську нашу допомогу. Зараз дуже важливо допомагати саме на Донбас. Ми кожного дня отримуємо допомогу, відправляємо на Донбас, а також Запоріжжя, Дніпро, Харківщина. Саме зараз там будуть тривати такі найзапекліші бої, і фактично ця битва за Донбас буде вирішувати долю України, і дуже важливо, щоб наші хлопці, наші Збройні Сили України відчували підтримку, тому допомагаємо, дякуємо нашим друзям за кордону, які допомагають, і ми більшість цієї допомоги відправляємо в ці зони. Крім того, для цивільного населення, у ті міста, які звільнені нашими Збройними Силами України, зокрема, це вчора ми відправили на Охтирку, на Чернігівщину, на Київщину, там, де зараз потребує саме гуманітарної допомоги, тобто соціальної допомоги. І на завершення я всім нам бажаю перемоги, всім бажаю нам витримки. Ми сильна нація, ми обов'язково переможемо. Звертаємо увагу на сирени. Все буде добре. Слава Україні!